Наступний звук. Звук лу твердий, молодець. О. Голосний позначаємо кружечком. Ну а тепер подивіться, яке у вас буде завдання. Вам треба порахувати букви і порахувати звуки. Триває урок української мови в другому класі. Щоправда, учні не за партами, як зазвичай, а вдома. Тема уроку – речення. Діти, зокрема, згадують, як будуються схеми, а також, які розділові знаки необхідні в кінці речення. А ще складають схеми. Педагоги кажуть, під час війни онлайн навчають за тим же принципом, як і в часи коронавірусних обмежень. Я намагаюсь різні методи та прийоми застосовувати. Ну, якось так склалося, що діти з першого класу, вони постійно ми виходили на дистанційку, тому що був коронавірус. Ну, а зараз такий час у всій державі, що приходиться підлаштовуватись під дітей, під батьків, ну, для того, щоб продовжувати навчання. А це урок математики в третьому класі. Тема – множення та ділення круглих чисел. 200 нам необхідно з вами помножити на 4. Давайте згадувати, яким же чином ми будемо виконувати цю дію. Альтернатива – це дуже непогана. Краще вже хай буде дистанційне навчання ось в такому форматі, навіть якщо не всі учні мають змогу доєднатися. Було великою несподіванкою те, що навіть приєдналися ті діти, які були вимушені на певний час, поки йдуть воєнні дії, покинути нашу державу. Вони навіть мають змогу і бажання, що саме найголовніше – навчатися, доєднуються до відеоуроків і виконують завдання, надсилають їх. Уроки проводяться синхронні і асинхронні. В першому випадку вчитель спілкується з дітьми безпосередньо в онлайні. А під час заняття, яке проводиться асинхронно, педагог дає учням завдання. Школярі, коли їм зручно, виконують його, а потім вчитель перевіряє. Основні ж уроки у нас плануються в синхронні та асинхронні. Приділяємо увагу синхронним урокам. У нас сьогодні 23 синхронних уроки. Вони не дуже тривалі. Але коли звучить сигнал повітряної тривоги сирена, урок припиняється. Вчитель припиняє урок, говорить дітям, що зараз сигнал сирени, потрібно спуститися. Чекає, поки всі діти вийдуть, і тільки потім виходить. Перед цим говорить дітям, що вибачте, діти, зустрінемося після того, як настане відбій. Це може бути сьогодні, або якщо сирена триває декілька годин, то це наслідуючий урок, ми компонуємо уроки вже по плаваючому розкладу. Тут такі реалії життя у нас. Навчання у дистанційному форматі в школах розпочалося з кінця березня. Як довго воно триватиме, поки невідомо. Педагоги та учні намагаються прилаштовуватись до нових умов. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.